Ви той бухгалтер, що до сих пір роздруковує електронні документи про всяк випадок? А чи знаєте ви про більш надійні методи збереження документів? За допомогою програми MEDOC можливо організувати електронний архів на підприємстві, який можна зберігати на будь-якому пристрої, і він буде мати юридичну силу. А як це зробити? Давайте розглянемо! В програмі MEDOC робота з первинними документами здійснюється в модулі «Первинні документи» пункт «Реєстр електронних документів». Програма має ефективний інструмент «Фільтр», за допомогою котрого при великих обсягах документів пошук буде здійснюватися швидко та легко. Для документів, що вже пройшли всі етапи обробки в програмі, можливе переміщення в архів. Для цього обираємо документи, що підлягають переміщенню, та через контекстне меню натискаємо «Помістити в архів». Для створення архіву та вивантаження його в окрему папку, яку потім можливо скопіювати і перенести на будь-який носій, заходимо в адміністрування архівування документів. Відмічаємо архівування періодів та обираємо, за який період будемо створювати архів. Обираємо шлях зберігання архіву та натискаємо «Розпочати архівування». Бачимо, що було створено архів, статус архіву підключений, що означає, що у програми є доступ до перегляду документів, що знаходяться в архіві. Зацікавила тема чи залишились питання? Дивись наші контакти в описі.